Літні канікули добігають до кінця. Всі заклади освіти готуються до нового навчального року. Прийняти дітей, щоб їм було комфортно і затишно, хочуть і ДНЗ Надвірної. Зокрема, у садку «Світлячок» триває заміна мереж теплопостачання. Комфортні умови та затишок для найменших мешканців міста – це одне з основних завдань місцевої влади. У дошкільному закладі «Світлячок» система опалення вичерпала свій ресурс, і це стало величезною проблемою для закладу, каже керівництво ДНЗ. Вже 55 років воно не мінялося, і тому цього року, в січні, у нас сталися прориви, що практично у нас тепла не було. Ну як, дуже-дуже мали великі проблеми. І то все згори текло, бо то ще й по горі і підгріло, і у нас були великі проблеми. Звернулися зразу в січні. Спочатку написала до Северилова, потім писала і на ім'я Кеніза, і на Гурмака, і на ім'я Андрійовича. Вони дослухалися, і в принципі, якщо взяти від січня, вони зреагували, і 17 липня ми почали робити опалення. На сьогодні «Світлячок» приймає 100 дітей у 4 групах. Малеча потребує тепла не тільки від вихователів, а й від системи опалення. Тому роботи по заміні мереж теплопостачання уже тривають. Об'єкти дошкільних навчальних закладів перебувають на балансі Надвірнянської міської ради. Це саме важливе. І з 1 січня 2016 року, згідно змін закону про дошкільну освіту, всі дошкільні навчальні заклади на території міста перейшли в оперативне управління відділу освіти Надвірнянської райдержадміністрації. Це означає, що бюджетом державним, в більшості випадків місцевим бюджетом, бюджету району фінансується сьогодні дошкільна освіта нашого міста. Але нам нічого сьогодні не забороняє виділяти кошти з бюджету міста для покращення умов виховання, навчання діток у навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах нашого міста. Так сталося, що на минулій сесії до нас звернулася завідувача садочків Надія Юріївна про проблему, яка турбувала садочок, батьківський комітет, дітей, вихователів щодо належного функціонування мереж теплопостачання, в першу чергу внутрібудинкових мереж. І на минулій 25-й сесії, 5 липня, ми виділили дві суми 130 тисяч на заміну мереж теплопостачання внутрібудинкових самого садочка, що покращить якість тепла. І ще одну суму 280 тисяч, яка була виділена на 2 транші щодо заміни зовнішніх мереж, центральних магістралей, які ведуть від котельні до центрального корпусу. ДНЦ «Світлячок» приймає маленьких відвідувачів ще з 1963 року. З того часу тут не оновлювалася система опалення. Тому зараз перед владою міста та району стоїть чимало витрат для збереження комфорту та затишку. У вересні місяці буде відзначатися 55-літній ювілей навчального закладу. Тому сьогодні депутатським корпусом, міським бюджетом виділено ці 3 суми для того, щоб ми могли покращити і належно підготуватися до початку опалювального сезону. А взагалі-то, якщо в цілому взяти, то до 2016 року і в подальшому міська рада, як засновники дошкільних навчальних закладів на території міста, направляла чималий ресурс для покращення взагалі належної утримки інфраструктури мережі дошкільних навчальних закладів. В даному садочку за період з 2006 по 2016 рік був зроблений чималий об'єм будівельних робіт. Це в першу чергу пов'язані ті роботи, які в першу чергу були пов'язані з покращенням саме теплопостачання. Це заміна на сучасні вікна, застарілі вікна на сучасні нерозберігаючі, більше 50 вікон, вхідні двері. Це заміна обладнання, електрообладнання для кухні. Це була покращена інфраструктура у вигляді прилеглої території бруківка, огорожа, система водовідведення з покрівлі ливневих труб мереж рину з покрівлі даного садочка. І саме основне, хочу сказати, що за весь період, коли функціонує цей садочок, адже в даному садочку функціонує 4 групи, більше 100 дітей виховується тут.
активний батьківський комітет на чолі з завідувачем садочку Надією Юріївною Грицюк, яка кожного року направляє весь ресурс батьківський, людський, для того, щоб покращити умови виховання діток в цьому садочку. Окрім системи опалення, де вже замінено 50 радіаторів, у садку проводиться капітальний ремонт дитячих кімнат. Ви бачили, як самі педагоги, вихователі, сама завідуюча приймають активну участь у відновленні, адже заміна системи теплопостачання – це практично дуже важкий, рутинний процес. Замінюються не тільки батареї, замінюються не тільки ті конструктивні елементи теплопостачання, а практично сьогодні заново відновлюється і оздоблення зовнішнє, і побілка стін, і малярські, і будівельні роботи, які пов'язані для того, щоб діти, які отримали літній відпочинок, могли прийти в останній декаді серпня в оновлені кімнати, оновлені приміщення дитячого садочка «Світлячок». Бо навіть заміна цих 50 радіаторів – це не 130 тисяч гривень. Загальна вартість, було так попередньо кошториса складає більше 260 тисяч. Бюджет міста виділив 130. Є запевнення керівництва району, відділу освіти про те, що кошти більше 130 тисяч буде виділено з районного бюджету. І ми сповна виконуємо, зреалізуємо цей план по заміну мереж, внутрібудинкових мереж теплопостачання, 50 радіаторів, більше 1000 погонних метрів труб, які дадуть можливість по-новому надати температурний режим, який подається з центральної котельні, яка з вересня 2016 року працює на твердопаливних котлах, які дають також можливість за рахунок якості, за рахунок зменшення діаметру труби, за рахунок системи енергозбереження дасть можливість забезпечити теплом цей садочок. Всі ці роботи, кажуть, у садку планують завершити вже до 20 серпня. А поки триває процес, міська рада та депутатський корпус сприятиме фінансово. Не за горами, каже міський голова, і створення Надвірнянської ОТГ. І не дивлячись, що сьогодні садочки перебувають в оперативному управлінні відділу освіти, в законі про освіту, про дошкільну освіту, в процесі об'єднаних територіальних громад, всі дошкільні навчальні заклади, всі об'єкти середніх шкіл, які перебувають у власності територіальних громад, а в даному випадку ми говоримо про об'єднану територіальну громаду з центру міста Надвірне, а це вже буде не 6 садочків, 7 верніше, бо в минулому році, у 2016 році ми прийняли комунальну форму власність садочок «Сонечко», який є відомчий від профільної відомчий від нафтохіміка Прикарпаття. Це мінімум буде більше 10 садочків з ближніх населених пунктів, які будуть в структурі об'єднаної територіальної громади міста Надвірне. Також потребують допомоги, бо життя проходить, йде зношення певного ресурсу тих чи інших матеріалів, розуміючи, що тут перебувають дітки, це ще більший контроль має бути, плюс належний температурний режим, плюс все те, що потрібно для створення належних умов виховання і перебування діток у навчальних закладах не тільки міста, а тих об'єднаних громад, які в процесі 2020 року приймуть участь в об'єднаних громадах. Сьогодні на території міста з 7 садочків сьогодні створені окремі суб'єкти господарювання. У кожному садочку, окрім керівного складу, окрім завідуючого, є люди, є бухгалтера, є люди, які несуть повноту відповідальності перед сплатою. Це бюджетні установи, які після змін до закону про дошкільну освіту отримали, кожний садочок має свій керівний склад, які відповідають за процес. Отримуючи фінансування на початку бюджетного року, вони сплачують заробітну плату, сплачують енергоносії і край необхідні речі для того, щоб садочок на протязі 12 місяців, а в даному випадку садочки в літній період перебувають в відпустці і вони не працюють, не функціонують, щоб ми могли належно утримати, сплачуючи заробітну плату, сплачуючи енергоносії, продукти харчування. В міській раді до 2016 року весь процес був об'єднаний в структурний підрозділ міської ради, окремі підрозділи бухгалтерського відділу. Тому на даний момент я вважаю, що правильніше би було, щоб на території міста був один напрямок пов'язаний з тим, щоб не розпорошувати кадри, а в першу чергу, як це було колись, коли
В міській раді був і є зараз людина, яка відповідає, профільний заступник за дошкільну освіту, і які в подальшому під час об'єднання територіальних громад зможуть належно утримати і функціонувати дошкільну освіту. За останні роки найбільшою проблемою для ДНЗ було тепло і його ціна. Переломним періодом стало й те, що садки один за другим почали переходити на альтернативні види палива. Тому заміна котлів і тепломереж стало першочерговим завданням. Потребує оновлення системи опалення і ДНЗ «Вогник», що у мікрорайоні Ломоносова. Якщо взяти в цілому про належний стан мережі дошкільних навчальних закладів на території міста, то скажу, сама основна проблема, яка передує по всіх садочках, це практично ми з нею зіткнулися останніх 5-7 років, це перехід на альтернативні види теплопостачання кожного садочку. Той самий садочок «Сніжинка». Ми 5 років тому перейшли за допомогою коштів обласного проєкту програм розвитку місцевого самоврядування. Це садочок «Пролісок», це садочок «Вогник», який сьогодні, як і садочок «Світлячок», має ряд проблем, пов'язані з належним теплопостачанням. Тому весь фінансовий ресурс, який ми надаємо з бюджету міста, з бюджету району, дякуючи депутатам районної ради і головам, ми направляємо для того, щоб ми могли в першу чергу забезпечити нормальний температурний режим. Якщо по «Світлячку» ми сьогодні практично замінюємо, послідовно замінюємо мережі теплопостачання, то в садочку «Вогнику», враховуючи їхні об'єми, враховуючи кількість груп, враховуючи стан саме внутрібудинкових мереж, а саме мереж підземних комунікацій, які ведуть тепло від центральної котельні по вулиці Данила Галицького, то там більше проблем. І в минулому році депутатський корпус виділив більше 100 тисяч гривень для того, щоб ми почали відновлювати саме з центрального вузлу теплопостачання підземних комунікацій, які дадуть можливість в подальшому підійти до тих випадків, які ми сьогодні завершуємо. Це заміна радіаторів теплопостачання. Проблем по теплопостачанню в садочку «Вогник» в рази більше сьогодні, ніж по садочку «Світлячок». То в цьому році ми також виділили 285 тисяч гривень, де ми маємо можливість також сьогодні покращити і зробити другий етап. Заміна підземних комунікацій, саме в центральних водів теплопостачання за кошти бюджету міста. Це в першу чергу кошти, які направлені, це загальний бюджет 285 тисяч, біля 180 тисяч – це кошти бюджету міста, а біля 100 з лишнім тисяч – це кошти бюджету району. Ми свою частку профінансували, і на даний момент, я думаю, що в цьому році ми станемо свідками, коли ми практично забезпечимо належний стан центральних магістралей, подачі тепла в радіатори теплопостачання в кімнатах дошкільного навчального закладу, групах садочку «Вогник». Подальші кроки – це буде вже заміна всієї запірної арматури, це радіаторів, це мереж розводок, які дадуть можливість повноцінно завершити цей процес. Тому хотів би виділити з усіх 7 садочків проблему теплопостачання по 2 садочках. Саме більша проблема – це «Вогник», після того йде «Світлячок». По питанню «Світлячку» в цьому році питання зніметься, і я думаю, зніметься раз назавжди за допомогою міського районного бюджету, а садочок «Вогник» – це, я вважаю, у зв'язку з тим, що там потрібно декілька сотень тисяч гривень, ми будемо направляти весь фінансовий ресурс для того, щоб ми також підійшли по-господарськи, зробили раз і назавжди питання теплопостачання садочку «Вогник».